В укритті чи вдома – така дилема нового навчального року. Міносвіти України наполягає, що школярам потрібно надолужити програму та пропонує з вересня приступити до занять офлайн. Батьки ж проти навчання за партами. Мовляв, є загрози ракетних ударів з боку російських окупантів. Однак є ще один нюанс – чи гарантують учням безпеку. На Дніпропетровщині ДСНСники та освітяни проводять рейди по укриттях у навчальних закладах, інспектування шкіл у розпалі. Запаси води та медикаментів, система оповіщення, лежаки, резервне освітлення та, головне, укріплений підвал. Ось такими, за рекомендацією Міносвіти, мають бути шкільні класи по-новому, аби з вересня діти пішли на офлайн-навчання. Саме перше – це здатність огороджувальних зовнішніх конструкцій забезпечити захист від впливу зброї. Також це повинно укриття забезпечити прийом 100% тих, хто навчається, та обслуговуючого персоналу. Обладнується сидіннями з умовою перебування, можливістю перебування до 48 годин в даному укритті. Готуються приймати учнів і у Кам'янському. Так, у ліцеї номер 24 облаштували бомбосховище відповідно до рекомендацій Міносвіти. Тут є усе необхідне, аби не тільки перечекати повітряну тривогу, а й провести заняття. Ми зробили тут ремонт. Було відновлено електропостачання, каналізація, встановлено на сьогоднішній день два санвузли, водопідведення відновлено. Як ви бачите, є електроосвітлення в бомбосховищі. До облаштувань долучаються і вчителі, і батьки, і влада. Усе, аби офлайн-навчання було не лише продуктивним, а й безпечним. В нашому закладі обладнано два простих укриття. Одне для мешканців мікрорайону і одне велике, площа якого складає 660 квадратних метрів, розраховано на всіх учнів. Наше укриття обладнане, але завдяки підтримці наших батьків, наших працівників. Ми розуміємо, що на сьогоднішній день безпека дітей перш за все. Проводять перевірки і у Дніпрі. Новий навчальний рік в умовах воєнного стану розпочнеться у школах, де є укриття. У Міносвіти підрахували, що орієнтовно 25% закладів освіти в Україні зможуть підготуватися до навчання в очній формі. Тобто прийняти дітей зможе лише четверта частина закладів країни. В обласному управлінні ДСНС кажуть, на Дніпропетровщині завершать всі перевірки до середини серпня. І тоді будуть точні дані про безпечні укриття. Після завершення даних робіт комісія навчального закладу, до якої залучаються фахівці ДСНС та Держпродпоживслужби, обстежує дані приміщення та надає акти до органів влади, на підставі яких дані найпростіше укриття беруться на облік та надається дозвіл на прийом укриваємо. Чи навчати дитину у школі, чи дистанційно – остаточне рішення за батьками. У Міносвіти запевняють, у них є вибір. Тепер у шкіл має вистачити наснаги та ресурсів на обидва формати навчання. Дар'я Пшниша, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».